Ну що? Дітвора, Дід Мороз передавав вам подарунки. Казав, щоб ви були слухняними. Слухалися дома пап, мам, дідушок, бабушок. Щоб слухалися в садіку і вихователів своїх. Хорошо? З подарунками голова районної ради Володимир Грошев завітав до закладу, з яким особисто пройшов складний шлях від повного занепаду до відновлення. Відкриття садочку «Вогник» у селі Холоднянське – це велика перемога, розповідає Володимир Грошев. Тож на сьогодні цей заклад йому дуже рідний. 14 маленьких вихованців завжди зустрічають гостей посмішками та радісними оченятами. Отримавши солодкі подарунки, малеча залюбки дякує виконанням віршиків. Ти приносиш кожний дім радощів багато і даруєш нам усім незабутнє свято. Ти пульна, яка ялинка, наче чарівна калтинка, святкувати нам за час з Новим роком дуже вас. В їх арсеналі ще багато віршиків, адже до новорічного концерту готувалися ретельно, але подарунки готові приймати завжди. Дякуємо за турботу, за увагу до нас, до наших діток і взагалі дуже приємно. Дякуємо вам. У дитячому садочку «Берізка» села Балаклея відбулось новорічне свято. Усі присутні опинилися в країні дитинства та немов поринули у казку. На перевершенні сніжинки, принци, розбійники, мальвіни, морські царівні, білосніжки з гномами, вовчики, котики, буратіно, червона шапочка, русалонка – це все ролі неперевершених дошкільнят. Маленькі актори натанцювалися, накрушлялися у хороводах, пограли у зимові ігри та розважили неабияк глядачів. Тож заслужили на солодку винагороду. По закінченню театралізованого дійства дітки отримали подарунки від Діда Мороза та голови районної ради Володимира Грошева.